Любов Бойко вирощує близько 100 сортів плодових саджанців. Це як яблуні, груші, так і ківі, хурма, плакуча шовковиця. Садівниця каже, найліпше садити навесні, коли ґрунт ще мокрий, дерево буде достатньо вологе. Сезон посадки весняний залежить від погоди. Починається від березня місяця і сезон посадки до середини травня, до 15-20 травня. Звісно, що чим швидше садити дерево, тим краще. Щоб правильно вибрати саджанець, потрібно звертати увагу на кореневу систему, каже Любов Бойко. Щоб добре була розвинена коренева система, щоб дерево зверху не було пошкоджене, ну і щоб дерево, звісно, було щеплене, зокуліроване. Ямку викопує такої глибини, щоб коріння вільно лягало в неї. Ямка копається під кожне дерево індивідуально. Наприклад, в мене в руках зараз є вишня. Вишня нащеплена на антипці, тому вона має стрижневу кореневу систему. І глибина ями має копатися так, щоб корінець вільно лягав в ямку, щоб ніде ми нічого не закочили, не загинали. Ну і щоб дерево було посаджено до щепленої шийки. Перед тим, як ми маємо його садити, корінець завжди підрізаємо. Освіжаємо корінець, щоб був свіжесенький корінець, тоді дерево краще тягне вологу і легше приживається. Я завжди рекомендую, що кидаємо лопату, щоб рівень землі, і міряємо глибина ямки. От ми викопуємо ямку ось так, але коли ми зараз кинемо перший шар ґрунту, ми дерево підтягнемо до рівня землі, щоб воно було тільки до щепленої шийки. Спочатку насипає перегній, який постояв 2-3 роки, далі перекриває його землею, щоб не попалити корені саджанця, каже Любов Бойко. Коли людина не має, коли садить дерево, можливість дати якусь підживу, садиться дерево, а потім дається вже з часом. О. Це ми, бачите, вже поставили деревця на прикритий ґрунт. І зараз ми будемо засипати до щепленої шийки. Після кожного шару ґрунту садівниця протоптує і втрамбовує землю. Щеплена шийка під верхом, і тоді ми заливаємо водичку. Коли посадили молоде дерево, потрібно обрізати гілки, щоб стобур і верхівка розвивалися рівномірно, розповідає жінка. Як правильно обрізати? Стобур – то в нас є центр дерева. Йдуть бокові гілки, це є крона. Від стовбура це є внутрішні вічка, а ті гілки і вічка, які виходять назовні, це є зовнішні. От по кругу, якщо ми обходимо кругом дерева, кожна гілка має зовнішні і внутрішні вічки. Внутрішні – це те, що йде від стовбура. Тому ми стараємося кожну гілку зрізати над зовнішнім вічком. Я роблю косий зріз. Нерівний зріз над брунькою. А коси, чому не рівний? Бо тому що якщо ми робимо рівний, тут падає дощ, затримується вода і тоді починає підгнивати. А коли ми робимо косий зріз, тоді вода стікає. Любов Бойко розповідає, як вибрати місце для посадки саджанця. Персик боїться протягу. Таке, як яблуня, груша, сливи, вони не є вибагливі і вони будуть в будь-якому місці. І також я хочу сказати, якщо це є просто на полі під відкритим ґрунтом, то там немає протягу, там просто є вітер. А протяг, сквозняк, це де є між будинками, де є скупчення повітря. Сніжана Заворуха, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.